Що таке штучний інтелект? На основі яких технологій він працює? Як створити ігри або власний сайт? Усе це відтепер вчитимуть школярі на уроках інформатики. Замість звичайного шкільного предмету – IT-студії. Це така буде досить потужна, цікава і, я вважаю, що корисна методична підтримка для вчителів інформатики в сучасних умовах. Пані Юлія, вчителька інформатики, з нетерпінням чекає, коли і вона зможе проводити уроки, використовуючи IT-студії. До змін, каже педагог, останнім часом їм не звикати. То пандемія, то війна. Все це вплинуло на освітній процес. Мільйони учнів змушені були навчатися дистанційно. Утім, онлайн-школа до цього часу залишалася без курсу інформатики. Була всеукраїнська школа онлайн, але інформатики там не було. Освіта має реагувати на ці виклики. Вона стає більш глобальною, більш доступною в одних випадках і в інших не такою доступною, тому що все залежить від того, чи має дитина доступ до інформаційних технологій. Над розробкою оновленої інформатики IT-студії Мінцифри та Міносвіти за підтримки європейських партнерів почали працювати 2 роки тому. А торік запустили пілот в півсотні школах. До тестування долучилися 70 вчителів та понад 3 тисячі учнів. Тепер усі матеріали курсів можна знайти на окремому модулі платформи «Дія освіта». Вартість всього цього проєкту, вона співмірна з державними закупівлями одного підручника з одного предмету для одного класу. Але мені здається, що це вже новий сучасний підхід, коли ми можемо зробити в цифровому просторі щось, що буде доступно всім дітям в Україні, дітям, які виїхали з України за кордон і продовжують навчатись, всім вчителям всій країні. Європейський Союз вітає досягнення проєкту IT-студії, що реалізується в рамках нашої флагманської програми EU for Digital UA. Успішне масштабування інноваційних ресурсів на всі українські школи є свідченням співпраці між Україною та ЄС, а також непохитної підтримки цифрової освіти та цифрової трансформації України Європейським Союзом. Оновлений курс інформатики включає в себе цифрову грамотність, медіатворчість, обчислювальне мислення та програмування, аналіз даних і моделювання, цифрове громадянство. І за цими напрямками розроблені матеріали для учнів різних вікових груп від початкової школи до 11 класу. В Мінцифри стверджують, IT-студії – це унікальний продукт як для учнів та їх батьків, так і для шкіл. Вона дуже відрізняється від платформи ВШО своїм функціоналом, в першу чергу, різним форматом контенту та кількістю інтерактивних завдань. Також для кожного профілю є, ну скажімо так, свій перелік особливих функцій. Наприклад, у вчителя є можливість гнучко формувати свою програму для конкретного класу, для конкретної дитини. В нього є модуль дуже деталізованої аналітики, яка краще зрозуміє, куди потрібно звернути свою увагу, на яку дитину потрібно звернути більше увагу. Окрім того, ці ресурси допоможуть учневі вчитися самостійно, якщо він, приміром, пропустив урок, бо не було світла чи інтернету. Мета Мінцифри – впровадити освітні ресурси IT-студій для 4 мільйонів українських школярів. І на цьому у відомстві зупинятися не збираються. Це такий наш перший великий проєкт спільний з МОН на платформі «Дія освіта». Я думаю, що зовсім скоро ми розкажемо деталі і про інші предмети. Ми плануємо зараз велику реформу освіти. Зокрема, зараз ми також працюємо над застосунком «Мрія». Пілотний проєкт «Мрії» планують запустити до кінця цього року. Юрій Кусий, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.